Сьогодні ми продовжуємо знайомство з базовим криптографічним протоколом. Тиждень тому ми розглянули питання базових протоколів автентифікації, розглянули протоколи автентифікації базові з частковим розголошенням дані секрету і протоколи автентифікації з нульовими знаннями. Навіть розглянули взаємозв'язок формальних мов, які мають систему інтерактивних доказів і систему інтерактивних доказів з нульовими знаннями. Сьогодні другий базовий протокол, на якому базуються всі криптографічні протоколи, як я казав, що є гіпотеза про те, що всі криптографічні, будь-який криптографічний протокол може бути представлений як суперпозиція усіх цих базових протоколів. Так от, другий, запишіть, криптографічний протокол – це протокол розподілу секрету. Протокол розподілу секрету. І так, яка стоїть задача перед цим протоколом? Є будь-який, скажімо, домінний елемент множини SI. Множина поки що теж довільно дискретна, довільно множина. І потрібно цей елемент множини представити як його суперпозиція його частин. Тобто S є якась означена знаком суми, але це знак абстрактної суми його частин. Його n частин. Ну, як правило, в якості цієї множини S секретів ми можемо взяти, наприклад, беремо просто множину, давайте допустимо саме просте натуральних чисел. Тобто S є деяким числом. S є деяким числом. Натуральним числом. І ми можемо представити його як просто, наприклад, в будь-якому кодуванні, тобто будь-якої системи обчислень з базою, тобто SI у нас дорівнює B1, B2, B3, B4 і таке інше B. BF, де B типи відповідні розряди числа в системі кодування базу системи кодування з базу B. Тобто, наприклад, двійкове, наприклад, якщо можна представити якоюсь двійковим кодом. Довжина цього F. Саме простіша схема, яка приходить на думку, це просто розділити. Тільки ви нам знайшли. Вас там чекають. Дуже чекають. Тобто розбиваємо просто на частини незалежні, так? І зберігаємо у
одна n частинка збиває і зберігаємо у ці s частин, n частин у n відповідних місцях. Для зрозуміння, що відновлення секрету, потрібно усі n частин. Можна зробити по-іншому. Чим така схема нас не влаштовує? Ну, така схема нас не влаштовує, тому що при втраті будь-якої частини секрету з n, що втрачається весь секрет, так? Зрозуміло це? Тоді ми можемо розглянути інший граничний варіант побудови цього базового протоколу. Ми можемо для n частин обрати, тобто будь-яка частина дорівнює самому секрету. І таке. Тобто ми розбили зовсім ніяк розбиваємо ці S-ніти, зовсім ніяк не розбиваємо. І в всіх, скажімо, помірках, всіх частинах зберігаємо одне і те саме число S-I. Тобто є два граничні випадки. Перший випадок. Коли, ну, взагалі, давайте спробуємо задачу ще трошки конкретніше. Тобто задача складається в тому, щоб цей секрет SI розподілити на N частин. На N частин. Таким чином, щоб для відновлення SI потрібно було k частин. Ну, взагалі-то кажуть іноді, що це n учасників цього протоколу. Так? Тобто протокол розподілу секрету приймає участь n абонентів. І для відновлення s і t потрібно k частин цього секрету. Тому ми приходимо в так званим N или KN. KN порожня схема. KN порожня схема. Тобто є якийсь поріг, для яких потрібно бути відновлений, і сам секрет розбивається на N частин. Так от, дві граничні варіант. Перший і другий. Ми будемо називати перший MN порогова схема. Тобто розбивається на N частин, для відновлення потрібно N абонентів. N учасників. І один N порогова схема. Тобто розбивається на N частин, але для відновлення достатньо одного абонента. Це той варіант, який я вам сказав отут. Тобто, коли ми просто тиражуємо, тобто купуємо копії цього секрету. Зрозуміло, так? Ну, чим характеризується цей граничний варіант? Максимальна надійність, так? Навіть при виході n-1 абонента, недоступність n-1 абонента, ми відновимо секрет. Ця частина чим характеризується? Що при виході хоча б одного абонента, так? Секрет не буде відновлений. Але тут є максимальна секретність, так? Тому що тут при компрометації будь-якого, знов-таки, учасника протоколу секрет буде
відомий супротивник. Тут, да, по конвертації одного абонента, ну, нічого поганого не відбудеться. Так? Між цими граничними системами є те, що ми називаємо КМ, де К у нас більше одиниці, але менше М. Оце саме цікаве речі. Саме цікаве речі. І от на них ми і будемо зупинятися зараз. І ми будемо зараз на них зупинятися. Ну, знов таки, давайте тут пройдемо. Ми можемо запропонувати таку схему розподілу секрету, що якщо для відновлення секрету потрібно К абонентів, то її стійкість може бути теоретико-інформаційною. Ну, тобто, що при будь-яких обчислювальних ресурсах супротивника, при будь-якому часі, не володіючи більше, ніж К частинами секрету, абонент, супротивник, вибачте, не в змозі відновити секрет. Не в змозі відновити секрет. Такі схеми дійсно є. Це схема Шаміра. От ми її зараз і розглянемо. І ідея схема Шаміра, вона має дуже таку непогану геометричну інтерпретацію. І базується на тому, що для відновлення значення поліному n ступінь потрібно n його значення в точках, в n точках. Ну, давайте розглядати схему Шаміра. І так, f у нас кінцеве поле, f от x у нас є a0 плюс a1 x плюс квадрат плюс а t мінус 1 x степені t мінус 1 многочлен над полем f. Знаємо, що цей поліном, цей многочлен, він має наступні дві властивості. Перше, інтерполірованість. Це по заданому Т точка многочлена x1, y1, xt, yt, де всі x1, xt є різними, y, y дорівнює f от x, y, ми можемо знайти що? Коефіцієнти множини а0, а1, а, т, мінус 1. Тобто ми маємо поліноміальний алгоритм інтерполяції. Алгоритм поліноміальної складності, алгоритм інтерполяції. Друге. Секретність.
будь-який день їду сюди точкою полінома. Тобто у нас є вже x, e мінус 1 і e мінус 1. Ми не можемо щось сказати про вільний член поліному А0. От такі дві властивості дозволяють нам побудувати схему розподілу секрету, яка є стійкою, секретність якої є досконалою або теоретико інформаційною, як ми з вами визначали, ТН-про. Давайте її розглянемо. Розглянемо над полем Z. Декілька протоколів, сукупність яких є протоколом розподілу ТН, протоколом розподілу секрету Шендлера. Перша фаза – ініціалізація. Протокол, фаза, ініціалізація. Є той, хто розподіляє наш секрет СІ, ну нехай це буде ділі. Він обирає N, обирає N елементів поля Z, P, позначимо їх X, I, де I менше дорівнює N, більше рівні одиниці, P більше рівні N плюс 1. Вони є для всіх X, I, вони не дорівнюють 0. Тобто ми прив'язуємо нашу N учасників протоколу до цих точок. Фактично ми можемо зробити так, що це може бути просто I. Що це може бути просто I. Тобто це XI дорівнює I модулю P. Розподіл частин секретів. Розподіл частин секретів. Значить, нехай у нас є позначено наш секрет К. Обирає випадково і незалежно t мінус 1 елемент, тобто a і t і менше дорівнює t мінус 1 більше дорівнює одиниці, а і обирає випадково z. І він будує многочлен ступеню Т плюс 1. Тобто, обчислюю Т дорівнює 1 плюс 1.
числює А от Х і. Сам А от Х є К плюс сума от М рівно одиниці до Т мінус 1 А М Х ступеню М модулю К. Тобто формування, дивіться, многочлена відбувається традиційним записом, де у нас практично наш секрет, який ми повинні розподілити між Т учасниками, це наш А. Ну, коефіцієнти є таємними. Вони зберігаються у ділера в таємному вигляді. Потім Y розсилається всім учасникам протоколу. Всім учасникам протоколу. А їх, нагадую, учасники протоколу, їх нагадує N учасників. Тепер це протокол розподілу. Тепер відновлення, протокол відновлення. Я тут можу вже виконатися. І це є вже протокол або фаза відновлення. Фаза відновлення. Ну, нехай учасники P і 1 P і P вважають відновити наш секрет K. У кожного з них є X і жити, Y пара і жити. Вони впевнені, що Y і жити дорівнює деякі невідомі їм многочлен, значення деякого невідомого їм поліному ступеню Т мінус 1, який має ступень Т мінус 1. Звідси вони мають певність, що цей новочлен може бути записаний в такому вигляді, але не знають про ці всі коефіцієнти. Але знають, що А0 у них сам рівень А. Отож ми маємо Т систему Т лінійних рівнянь, з Т невідомим. Над полем це буде. Які це рівняння? Це І, І, Ж, І, дорівнює А0, плюс сума М, дорівнює одиниці до Т мінус 1, А, М, Х, І, жити ступені М, де Ж, дорівнює одиниця Т. Ну, ми знаємо, якщо ці рівняння,
є лінійно незалежними, то система має єдиний розвиток. Тобто ми вирішуємо цю систему і отримуємо А0 як дорівнює К. Ну, тепер подивимось, чи є дійсно цей протокол є дійсно однозначно відновлює К, тобто є тільки одне значення К, і забезпечує досконалу теоретико-інформаційну стійкість проти атаки обчислення секрету будь-якою групою із G учасників, де G менше за T. Менше за Т. Ну, давайте подивимо, чому так. У кожного з учасників схеми є наша пара точок X, Y. G, Y, Y, G. Така, що Y, Y, G дорівнює А, Х, І, Ж. Де у нас знов-таки вигляд поліному А, Х, дорівнює А, 0, плюс А, 1, Х, плюс А, 2, плюс А, Т, мінус 1, Х, Т, мінус 1, і А0 є К. Значить, маємо систему рівняння. А0 плюс А1 плюс 1 Х і 1 плюс А2 Х і 2 квадраті плюс плюс А, Т, мінус 1, Х, І, Т, мінус 1, в ступені Т, мінус 1, дорівнює Х, І, Т, перше. Таке інше. І до останнього А, 0, плюс А, 1, Х, Т, Н, Х, А, 1, Х, І, Т, мінус 1, квадрат, плюс інше, плюс А, Т, мінус 1, Х, І, Т, мінус 1, в степені Т, мінус 1. Дорівнює Y, Y, T, мінус 1. Або, якщо записати його в матричної формі, це X, тут одиничка у нас, стовбець, де стовпчик, тут є X, Y, 1, X, Y, 2, таке інше x, і, t, мінус 1, таке інше x, і, t, 1, t, мінус 1, і здесь x, t, і, t, t, мінус 1, t, мінус 1, множимо на а, 0, а, t, мінус 1, дорівнює і Т перше, і друге, таке інше, і Т Т мінус 1.
Значить, тут у нас в цьому боці системи матриця коефіцієнтів, яка має спеціальний вид, що кожна жита її строка, жита строка, складається з коефіцієнтів x і жите, послідовно, яка послідовно підноситься до ступенів до t-1. Це має ця матриця має назву матриця Вандермонда, і відомо, що її детермінант є добуток усіх таких пар, усіх пар x і карте мінус x і g за модулем k. Отут ми маємо, що якщо у нас що ми на початку казали, що всі наші точки є різними. Тому детермінант А не рівний нулю. Отож, система має єдиний розв'язок на ZP. А тобто, будь-яка група з Т учасників відновлює ключ К, який дорівнює вільному члену поліноміалу. Тобто, однозначність відновлення секрету К ми з вами довели. Тепер подивимось на те, що будь-яка група із Т-1 учасників не може обчислити К. Ми отримуємо систему, де із Т рівняє, а із Т-1 рівняє з Т невідомо. З Т невідомо. Нехай у нас є Y0V. Ну, ми можемо навіть його взяти випадково ZP. Тоді ми можемо зробити отаку підставу. І це співвідношення дає Т дорівняння. А як ми з вами вже бачили, це Т дорівняння, система з Т дорівняння, має єдине рішення. Чому? Тому що знов-таки матриця коефіцієнтів результуючої системи буде матрицею Вандермонда, і ми будемо мати єдиний розв'язок. Оскільки ми взяли Y0V повністю випадково, то для кожного Y0V ми можемо відновлювати своє значення секрету з ймовірністю одиниці на 2К, де К довжина, модуль К довжина К. І це повністю, те, що ми з вами розглядали, це
повністю. Система, яка стіка в теоретика інформаційному сенсі. Теоретика інформаційному сенсі. От така система розподілу секрету Шем'я, яка вирішує ось таку нашу задачу, яку ми сформулювали на початку нашої розмови, нашої лекції. Що в схемі погано? Здається, схема майже досконала. Тобто, має полінаміальний алгоритм розподілу, має полінаміальний алгоритм відновлення. Що в цій схемі погано? Погано те, що коли учасник отримує секрет, він не може перевірити, чи обманув його дилер, чи ні. Тобто ця схема передбачає повну довіру до trusted third party до ділера D. Тобто перевірити, коли ви отримуєте секрет, чи ви отримали секрет саме той справжній, ви, який потрібен саме таку частину, яка потрібна для відновлення. Що все-таки те будь-яких абонентів, учасників протоколу з N всіх учасників можуть відновити секрет. Ми цього перевірити не можемо. Але є інші схеми, зараз ми подивимось, які мають властивість вже і перевірити на початку своєї роботи, таку властивість, перевіряти, чи є даний секрет дійсно справжнім секретом, чи ділер намагається їх обманути. Такі схеми ми будемо називати схеми розподілу з секретом з перевіркою. Ми розглянемо такі дві схеми. І перша – це схема Фельдмана. І так, перерву будемо робити чи ні? Давай тут зробимо. Зробимо? Ну, якщо... Ні, зробимо.